Пташиний ярмарок у Сумах важко не помітити, бо ж крик курей, качок та гусей чути здалеку, надто коли приправлений музичним супроводом гармоніста-віртуоза. Ті ж, заради кого зібрали пернатих з усієї країни, скромно сидять в клітках. На традиційну для Сумщини виставку «Голуб – символ миру» з'їхалося близько 1,5 сотні любителів птахів. Голубівники зізнаються, це справа не для прибутку, а для душі. Любителі купують, а так хто держе, а так ніхто не купує їх. Держимо для себе, та й все. Прибутку немає ніякого, одні збитки від голубів. Це так, як захворів, то на все життя. З самого дитинства, як захворів такою хворобою голубівництвом, то так і на все життя це. Дехто голубів на виставку не привіз, втім подивитися приїхав. Я голуб'ятник, прийшов за голубами. Дуже прекрасна виставка, спасибо організаторам. Я ось внучку привів, подругу внучкину привів, так що молодці. Традиційна виставка, яка обірвалася минулого року, знову повернулася. Не випадково, з мирним настроєм. В цьому році всеукраїнська виставка-ярмарка «Голуб – символ миру». І, мабуть, не випадково, в зв'язку з тою ситуацією, що сьогодні в нас в Україні, голуб він завжди був символом миру. І тому основна мета сьогоднішнього заходу – це добро, спокій і мир в нашій державі. Втім, не менш мирно поруч з голубами почуває себе і свійська птиця. Ось цю чубату качку привезли до Сум із Новоселиці. У неї шапка, вона, звісно, не знімається, але вона пухнаста. Якщо голубами здебільшого милуються, то домашніх пернатих потроху розкуповують. Купила одного селиха вже, і ще куплю, пайду утку. А поки дорослі обирають собі товар до душі, діти насолоджуються зоопарком. Особливою популярністю у малих користуються кролі. Кролі? Так. Вони, ну, такі красиві, гарні такі. Можна їх погладити. Да, пухнасті, теж кролі, да. А голуби? І голуби такі красиві. Хто з покупкою, хто з емоціями, ярмарком задоволені і гості, і організатори. Сподіваюся, що наступного року ніщо не завадить зібратися їм знову. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ.